вам бажаю. Це підсумкова програма «7 днів». В студії працює Вікторія Росул. Вітаю вас. Сьогодні в випуску підсумкової програми «Наймстудіо» ми розкажемо про таке. Безвізовий режим. Міф чи реальність? Нова ціна. Тарифи та субсидії. Євростандарти. Робота підприємства. Недофінансоване здоров'я. Як вижити хворим? Заміноване ЗНО. Доля учнів у телефонній слухавці. День матері. Вітання найдорожчим. Також сьогодні в випуску про політичні скандали тижня та що на це кажуть політологи. Про те, чому варто залучити іноземних спеціалістів заради збереження карпатських лісів. Про те, як перетинатимуть кордон українські румуни, прогнози МВФ, весняний призов. Та про те, як, виявляється, громади можуть самі себе забезпечувати та що заважає їх реформувати. 8 травня в Україні та Європі відзначають День пам'яті та примирення, річницю перемоги над нацизмом. 8 травня 1945 року антигітлерівська коаліція офіційно прийняла капітуляцію фашистської Німеччини. Акт був підписаний напередодні 7 травня у французькому Реймсі. Наступного дня його ратифікували у Берліні. Генеральна асамблея ООН у 2004 році проголосила до річниці закінчення Другої світової війни в Європі 8 та 9 травня Днями пам'яті та примирення. З 2014 року в Україні офіційні заходи з нагоди завершення Другої світової війни в Європі та перемоги над нацизмом проходять протягом 2 днів 8 та 9 травня. І по-справжньому здивував наприкінці тижня голова Закарпатської облдержадміністрації Геннадій Москаль, який у п'ятницю 7 травня звернувся до прем'єр-міністра Володимира Гройсмана з проханням звільнити його із посади губернатора. Своє рішення про звільнення пан Москаль мотивував тим, що на Закарпатті, цитую, намагаються відновити системну контрабанду тютюнових виробів, використовуючи при цьому вплив українських політичних діячів та керівників окремих відомств. Кінець цитати. Між тим, імовірніше за все, справжня причина заяви Москаля про звільнення вступ в дію з 1 травня закону про державну службу, згідно з яким губернатор Закарпаття не зможе суміщати посаду голови ОДА та депутатство. За цим законом у відставку вже подав голова Рівненської ОДА. До слова, на заяву закарпатського губернатора прем'єр-міністр Володимир Гройсман відреагував. Наголосив, що не дозволить розмовляти з ним мовою ультиматумів, тож заяву не задовольнив. А Геннадія Москаля разом з керівництвом Закарпатської митниці чекає в себе вже наступного тижня. Це суто політична гра. Інша справа, зараз можна думати, гадати, з якою метою. По-перше, вступив закон про державну службу в силу, і за ним, відповідно, чиновник такого віку, як Москаль, повинен йти в відставку. Тому це може бути, і це є до певної міри, гра на випередження, мовляв, я не просто звільняюсь, а все-таки, і тут є друга складова, Москаль заявляє, що він хоче залишатися в політиці. Третє, що напрошується з цієї заяви, це те, що він намагається застовбити місце в ніші, яку бере в політичній ніші, яку бере під себе Саакашвілі. Тобто він грає от на цьому полі, теж з контрабандою, теж з такими заявами. Таким чином Геннадій Москаль розпочав політичну гру, піар-компанію, кажуть політологи, в заяві продемонстрував нібито порядність, чесність, акуратно критикуючи владу, нібито відходячи від неї і тим часом залишаючись у команді влади. Чимало важливу роль відіграв прийнятий закон про держслужбовців, що передбачає звільнення з посад чиновників віку Москаля та позбавлення права бути депутатами. Таким чином голова Закарпатської ОДА намагається зіграти на випередження. А от відповідь прем'єра дає чітко зрозуміти, що пан Москаль нікуди не подінеться з посади голови Закарпатської облдержадміністрації, на цьому наголошують політологи. Втім, не виключають, що такі дії поки що чинного губернатора Закарпаття зіграють аж ніяк йому не на користь, завжди є й інша сторона медалі. Чиновник, який був направлений в область з завданням побороти контрабанду, який цілий рік заявляв, як він це успішно робить, і який через рік заявляє, що він неспроможний це робити, повинен йти тихо в відставку, щоб про нього не згадували. Питання, що цей чиновник тут робив цілий рік?
Тотальне вирубування лісів для Закарпаття та сусідніх областей перетворилось на справжню екологічну катастрофу. Народний депутат України Василь Петьовка з депутатським запитом звернувся до прем'єра Володимира Гройсмана. У запиті йдеться про необхідність недопущення тотальних рубок у лісах Карпатського регіону та залучення іноземних спеціалістів, які б вивчили стан лісів, розробили систему збереження та визначили об'єми рубок. У запиті народний депутат вказав на наслідки неконтрольованих вирубок та наголосив. Неодноразово піднімав це питання перед попередніми керівниками урядів, профільними міністрами, постійними лісокористувачами. Відповіді, які находили на його адресу, були на зразок. Все під контролем, лісовідтворення відбувається ударними темпами, а власна вирубка тільки на користь лісу, оскільки в більшості випадків це санітарна рубка. Тим часом, наголошує народний депутат, жодного разу не отримував чітких аргументів спеціалістів лісової галузі про причини нібито масових хвороб лісу та заходи щодо їх запобігання чи профілактики. У запиті до прем'єра Гройсмана Василь Петьовка наголосив на необхідності дати відповідне доручення профільному міністерству щодо створення робочої групи із вивчення стану лісового господарства Карпатського регіону, проблематики захворюваності лісів, ініціювати та провести за участі провідних спеціалістів та науковців сусідніх європейських країн дослідження причин засихання лісових масивів, спільно з фахівцями сусідніх країн розробити шляхи профілактики та протидії хворобам лісу, недопущення їх поширенню, а також виробити методи сучасного лісовідтворення на спустошених ділянках лісового фонду. Тож, про безвізовий режим, бути йому чи не бути. Закарпатці переконаний, він має бути, проте його впровадження, яке вже незабаром відбудеться, доводиться про це чути не перший рік. Чого чекають в уряді? Чому не виконують вимоги європарламентарів? Та що все-таки означає безвізовий режим? Мар'яна Мартин далі. Пан Омелян – ужгородець. Чоловік все життя працює за кордоном, водій туристичних перевезень. Каже, немає такої країни Європи, де б він не був. Україну теж вважає частиною ЄС, і хоч за краєвидами наша держава не відстає від Швейцарії, проте є такі речі, що не порівняти. Там нічого рівняти, там навіть у таких маленьких селах там все нормально, всі дороги асфальтовані, всюди ведуть. Всюди нормальний асфальт, а тут не говоря за автобами, за такі дороги, основні магістралі. А що у нас дорога яма на ямі, всюди, де не кинешся, всюди безпорядок. З обуренням чоловік розповідає про те, як українцям потрібно режим безвіз. А в уряді, аби його запровадити, і пальцем не ворушать. Каже, прикро, що ще не скоро українцям їздити вільно за кордон. І, на жаль, пан Омелян не єдиний такої думки. Я думаю, він дуже далеко від нас, поки не закінчиться війна, безвізового режиму, думаю, не буде. Безвізовий режим для України. Про його впровадження вже незабаром українцям доводиться чути вже не перший рік. Протягом тривалого часу низка проблем, на яку вказують іноземні партнери, так і не виконана. І біда не лише у війні на Сході, а виключно показова боротьба з корупцією, дорожня інфраструктура, питання біженців, а разом з ним і проблема безробіття. Вкладати щось, гроші під економіку підвищувати, не закривати, багато позакривали заводів, підприємства, щоб самі давати роботу людям, щоб ці люди не мали бажання виїжджати за кордон, заробляти гроші, щоб вони виїжджали лише за кордон у тому випадку, щоб подорожувати, щось дивитися. 20 квітня 2016 року Європейська комісія внесла на розгляд Ради ЄС та Європейського парламенту законодавчу пропозицію про включення України до переліку держав, громадяни яких не потребують віз для короткострокових поїздок. Однак, окрім сподівань, міністр закордонних справ України сказати щось нове з цього приводу не може. Я дуже сподіваюся, що в найближчі місяці і Європейська Рада, і Європейський парламент розглянуть це питання. Ми всі працюємо на те, щоб це відбулося вже цього літа. Звичайно, є відповідні європейські процедури, але нам дуже важливо, щоб це не відкладалося. По-перше, ми дійсно виконали абсолютно всі вимоги в рамках безвізового режиму. І це Європейська комісія підтвердила. Як сподівається урядовець, українці вже у найближчі місяці зможуть перетинати кордони країн ЄС без віз. Свою підтримку Україні висловлюють і представники Угорщини. Консул Ласло Віда розповідає, безвізовий режим для України як ніколи близький. Проте він буде відбуватися трохи по-іншому, аніж для країн ЄС. Там є моменти, які треба учитувати, і об цьому треба вже зараз говорити. Біометричний паспорт – це дуже важливий момент. То есть для владельцев старых паспортов их это не будет касаться. Точный механизм мы еще не знаем, потому что пока еще и решение не принято. Но по официальному сообщению Еврокомиссии, я полагаю, что пограничник, как и сейчас, будет иметь право на то, чтобы спрашивать у
клиента на границе, куда он едет. Может спрашивать, чтобы он показал, там, клиент показал приглашение, пригласительное письмо, не знаю, там, бронь в гостинице и так далее. А тим часом у консульстві Угорщини успішно продовжують видавати візи, адже вони залишаться дійсними і за безвізового режиму. У нас вообще доля отказов мизерная, то есть не достигает даже 0,5%. В прошлом году, в 2015 году мы выдали где-то 48 тысяч виз. Сколько буде там 0,5% від цього числа. Проте не всім щастить. Оксана вже другий місяць намагається записатися на здачу візи. І поки безрезультатно. Подорожую часто, і це набагато спростить систему кудись подорожувати. Того, що візу дуже важко зараз дістати. По-перше, фінансово важко. По-друге, чесно кажучи, дуже багато треба документів зібрати, дійсно ці черги вистояти і дуже довго. Період часу це все займає. Закарпатці все ж хоч і не вірять, проте сподіваються, що наступний крок України у ЄС – таки безвізовий режим. Рано чи пізно Україна не може бути постійно в такій поганій ситуації. Може і до нас колись французи, ті ж самі австрійці приїдуть заробляти гроші, бо адже наша країна за ресурсами найбагатша країна Європи. Чи землі в нас придатні, і все. Я думаю, нам треба покращити рівень господарства, економіки, і тоді не треба нам буде, ми не будемо паритися безвізовим режимом. У Солотвіні на Тячівщині відкрили консульство Румунії. Це вже четверте консульство на території області. Два Угорщини і одне Словаччини вже працюють. Відкривали консульство Румунії міністри закордонних справ України та Румунії Павло Клімкін та Лазар Коменеску, які після офіційної частини підписали угоду про скасування плати за оформлення довготермінових віз. Лазар Коменеску запевнив, що на рівні міністерства, яким він керує, зробить все для того, щоб це консульство мало всі умови для гідної праці, аби йти на зустріч громадянам обидвох країн. Міністр закордонних справ України також наголосив на тісній співпраці та дружніх відносинах України з Румунією. Я вважаю, що у нас був дуже плідний обмін візитами на найвищому рівні. Спочатку президента Румунії до Києва, потім президента України до Бухаресту. І хочу відзначити не тільки змістовну частину, але особливо атмосферу наших відносин, по-справжньому дружню атмосферу. Я хочу побажати і тобі, і всім румунським друзям відчувати тут як вдома. Ну і сподіваюся, що сьогодні ми будемо відчувати по-справжньому вдома і в Румунії. І врешті-решт кордон між нами стане суто формальним. Також Павло Клімкін висловив вдячність Румунії за постійну підтримку України. А головне, ще раз хочу подякувати за постійну підтримку України в її боротьбі з російською агресією, за постійну підтримку суверенітету і нашої незалежності. І дуже постійну підтримку, яку я відчуваю і в Брюсселі, і по всій Європі, європейській і євроатлантичній інтеграції. Далі міністр закордонних справ України Павло Клімкін та міністр закордонних справ Румунії Лазар Коменеску підписали угоду між Кабінетом міністрів України та урядом Румунії про скасування оплати за оформлення довгострокових національних віз, завдяки якій українці і румуни зможуть безкоштовно отримувати дозволи на в'їзд і перебування терміном понад 90 днів. Коли розпочне консульство роботу, точно невідомо, адже його потрібно ще обладнати. Які області воно обслуговуватиме, окрім Закарпаття, над цим питанням ще також працюють, розповіла генеральний консул Румунії в Чернівцях Елеонора Молдован. Також вона сказала, що румунська сторона розглядає питання щодо відкриття пункту пропуску в Тересві, який в 2011 році був ліквідований. Міждержавні відносини, вони зараз набувають іншого формату, і ці всі відносини, вони повинні відповідати, в першу чергу, нормам Європейського Союзу, нормам Шенген-простору, Шенген-конвенції і міжнародним нормам. Тобто в даних випадках ті перепускні пункти, які мали колись статус спрощеного перепускного пункту, міждержавного спрощеного перепускного пункту, вони зараз повинні набути і мати інфраструктуру відповідно до міжнародних норм і Шенген-конвенції і отримати таким чином право відновлення
перепуску через ці пункти. Офіційно у нас є зареєстровані, що стосується безпосередньо Кампулунг Латіса Тересва, цей міждержавний румуно-український пункт, він є зареєстрований як пункт переходу, однак поки що призупинено функціонування цього пункту до тих пір, поки цей пункт набуде безпосередньо умов, які відповідають сьогоднішнім шенгенським нормам. А вже понад вечір, близько шостої, біля консульства Румунії зібралося чимало людей. Всі вони, як виявляється, прийшли отримати спеціальну картку на малий прикордонний рух, щоб вже найближчим часом поїхати до Румунії. Нагадаємо, запит до Міністерства закордонних справ щодо відкриття консульства в Солотвіні подав народний депутат України Василь Петьовка. Міністру закордонних справ Павлу Клімкіну 19 лютого у запиті йшлося, що 266 населених пунктів Закарпатської області знаходяться у зоні малого прикордонного руху з Румунією, з них 58 у Тячівському районі, 32 – Рахівському. Для оформлення документів для малого прикордонного руху мешканцям цих двох районів доводиться їздити аж у Чернівці. 6 травня консульство Румунії офіційно відкрили і в Солотвині. Міжнародний валютний фонд зберіг прогноз зростання економіки України за підсумками 2016 року на рівні 1,5% при інфляції трохи більше, ніж 15%. Про це йшлося в оновленій доповіді Міжнародного валютного фонду з питань розвитку економік країн Східної Європи та Балтії, включаючи Україну. Як повідомлялося, на початку квітня МВФ погіршив прогнози по економіці України, знизивши очікування зростання ВВП на 0,5% і підвищивши очікування зростання інфляції на 3%. Втім, навіть погіршені прогнози Міжнародного валютного фонду виявились більш оптимістичними, ніж очікування Міністерства економрозвитку. Тут прогнозують зростання економіки за підсумками року на 1% при рівні інфляції 13%. 27 квітня уряд визначив єдину ціну на газ для населення та промислових споживачів. Згідно неї, ціна за 1000 кубічних метрів блакитного палива становитиме 6879 гривень. Постанова вступила в дію з 1 травня. Цією постановою скасована так звана соціальна норма в обсязі 1200 кубів на опалювальний сезон за ціною 3600 гривень за 1000 кубічних метрів газу. У владі кажуть, виконують одну з головних вимог МВФ для надання наступного траншу кредиту. Однак, чи готові до таких змін українці та чи варто чекати їм на субсидії, дізнавались наші журналісти. Щонемісяць, так українці знову дізнаються про нові ціни за комунальні послуги. Так, у березні відбулось підняття тарифу на електроенергію, а вже у кінці квітня новий Кабмін визначився із новою ціною на газ. Відтак, згідно із постановою, ухваленою на останньому засіданні уряду 27 квітня, ціна за 1000 кубічних метрів блакитного палива для населення з 1 травня становитиме 6879 гривень. З 1 травня до 31 березня визначено цією постановою, що в нас буде діяти єдина ціна для побутового споживача, і вона становить з 1 травня 6 гривень 88 копійок за 1 кубічний метр. Тобто квітень місяць ми прожили єдиний місяць з ціною 7 гривень 19 копійок єдиною для всіх споживачів, а цією постановою визначений більш довготривалий період, це є 11 місяців, і в цей період ми будемо діяти за цією ціною. Звістка про нову ціну на газ вмить облетіла всю Україну ще до офіційного опублікування урядової постанови. Пересічні закарпатці про газову новину також знають, однак, як розповідають, від неї їм ні холодно, ні жарко, адже платити і так нема з чого. Це показала минула зима, впродовж якої не один день люди змушені були сидіти у холоді або ж переходити на альтернативні види опалення, які поки що значно дешевші у ціні. Розраховуватися розраховувались, ну... Это самое. Экономили, конечно, пользовались, потому что такая цена. Пользуюсь электрикой дома. То есть газ, когда подорожал, я перешел на электрику. То есть цену на газ вообще не знаю, не цікавит. Я спал в комнате, я не раз не включал отопление. В холоде. На старость 80 років. Економили ще й дровами підтаплювали. Користувались, бо куди дінешся. Важливо відмітити, що новий тариф діятиме не тільки для населення, але й для промислових споживачів. У такий спосіб, за словами прем'єр-міністра України Володимира Гройсмана, вдасться покласти край спекуляціям довкола газового питання, а остання постанова з кінцевою ціною стане остаточною для українців.
Цією ж постановою Кабмін скасував так звану соціальну норму, якою українці користувалися минулого опалювального сезону. В період опалювального сезону з 1 жовтня 2015 року по 31 березня 2016 перші 1200 кубічних метрів спожитого газу коштували 3 гривні 60 копійок за кубічний метр блакитного палива. І якщо навіть із нею закарпатці намагалися економити, важко уявити, якою має бути економія наступної зими. Однак для такого розвитку сценарію у влади є, як вони гадають, козир в запасі. А саме субсидії, якими сьогодні в Закарпатській області користуються більше 60 тисяч сімей. Однак і тут норми переглянули. Базова норма споживання при призначенні на опальний період минулого року, норма споживання діяла 7 метрів кубічних на 1 метр опалювальної площі дворогосподарства. То на сьогоднішній день при призначенні на опальний період наступного року, 2016-2017 року, ця норма переглянута до 5,5 метрів кубічних на 1 квадратний метр опальної площі. Крім цього, як зазначають у «Закарпатгазбуті», на цю базову норму накладається так званий коригуючий коефіцієнт регіону, під час якого управління соціального захисту нараховує субсидію. А за результатами цього коефіцієнту для закарпатців субсидії стають більш урізаними. При визначенні визначені субсидії і розміру субсидії буде братися за основу. При одно-двохповерховому будинку це є будинки, які вважаються багатоповерховими, де живуть декілька сімей, так є в нас такі, і приватна забудівля на 1 квадратний метр опальної площі 4,2 метри кубічних, а при багатоповерховому житлі від 3 до 9 поверхової забудівлі 2 куба і 4 на 1 квадратний метр опальної площі. Відповідно, це значно менше, ніж минулого року. Що ж до інших газових нововведень від нового уряду, то у постанові також визначається розмір ціни, яку повинні сплачувати релігійні організації. Вона нижча від загальної для населення та промислових споживачів і становить 3 гривні 91 копійку за 1 метр кубічний спожитого газу. Лідером у світовому виробництві лиш та ключок залишається українсько-австрійське підприємство «Фішер». Окрім того, що підприємство виготовляє близько мільйона одиниць продукції на рік, і їм практично немає конкурентів на світовому ринку, тут ще й можуть похвалитися неабиякими соціальними стандартами. Політика підприємства – людина перш за все. Тут виділяють кошти і на розвиток виробництва, і для того, аби співробітники працювали в комфортних умовах. Розлогіше про гарантований соціальний пакет за євростандартами та як його можна втілювати у вітчизняних умовах – дивіться далі. Фішер – одне з найефективніших підприємств України, один із найбільших платників податків, середня заробітна плата працівників якого за минулий рік становила більше 6600 гривень. З 1 січня оплату праці підняли ще на 25%. Але це далеко не всі переваги, які пропонує підприємство для своїх працівників. Дуже хорошо, тепло, чисто. Я вже тут 25 років працюю, зарплати хороші, довольні. Умови нормально. Оплату праці розводять вчасно, по два тижні аванс, два тижні платня. Соцпакет, який Фішер гарантує своїм працівникам. Одна його складових – комплексний обід за 3 гривні. Собівартість такого обіду, до слова, сягає 30 гривень. Дуже смачно, дуже смачно. Їдальня обладнана за останнім словом техніки. Зокрема, пара конвекційні печі дозволяють обійтися без смаження їжі, адже продукти, які обробляються парою, корисніші. Колектив кухарів щоденно готує приблизно 1100 обідів. В меню входить перша страва – це супи, обов'язковий дієтичний суп. Основний суп, наприклад, борщ, сольник і дієтична страва – це молочні каші, молочні супи або на основі сметани. По-закарпатськи підбивані крумплі або квасоля. Далі основна страва. Основна страва – це або м'ясна, або рибна страва. Стараємося, щоб було здорове харчування. У соцпакет також входить безкоштовний довіз працівників про прокат лиж та медичне обслуговування. Варто додати, медцентр на Фішері обладнаний згідно з євростандартами. І тут є все необхідне для надання первинної медичної допомоги на рівні поліклініки. Тільки минулого року на медичне забезпечення на підприємстві виділили понад 150 тисяч гривень. Медичний центр у нас працює за графіком підприємства. Доки є на роботі, працює ті працівники, доті у нас іде чергування медичного центру.
На лижній фабриці понад 1000 працівників, 15% – управлінський персонал, решта – робітники, задіяні у основному та допоміжному виробництві. Працюють у 2 зміни, а у фанерному цеху – у 3. Усі забезпечені спецодягом та засобами індивідуального захисту. У нас є колективний договір. У колективному договорі починається словами, що люди – це є найцінніша скарб підприємства. До соцпакету входять і грошові виплати у зв'язку з одруженням, з народженням дитини, хворобою, смертю близьких, іншими сімейними обставинами. Лише за минулий рік тут виплатили більше 500 000 матеріальної допомоги для працівників. Стабільний колектив. У нас середній стаж у працівників підприємства біля 15 років. Тому ця цифра говорить сама за себе і не потребує ніяких коментарів. Якщо ми говоримо про плинність взагалі, то вона є невелика, це біля 1,5%. Середній вік працівників по фабриці – це 42 роки. Ми через призму елементу поваги до людей могли розкрити їх потенціал. Ми стараємось, ми знаходимо своє бачення у цих стандартах, як має бути. Чи може ще покращити? Та, звичайно, можливо. Я в цьому не сумніваюся, і ми це робимо кожен рік. Виходячи з умов і можливостей, які на сьогоднішній день складаються, і в нас в державі, і в умовах цього економічного стану, який є, ми робимо все можливе, щоб були умови високого стандарту. Гідні умови та оплата праці – це гарантує Фішер кожному працівнику. Керівник підприємства каже, успіх підприємства насамперед кадри, тому й інвестують у їх розвиток. У свою чергу вимоги до персоналу теж високі. Завдяки цьому українсько-австрійське підприємство і залишається виробником, який завоював та гідно утримує позиції на світовому ринку. Ну і з початком травня в Україні стартував призов на строкову військову службу до Збройних сил України та інших військових формувань. Про це повідомили в Міністерстві оборони. Цієї весни на строкову службу планують призвати 8 тисяч чоловіків віком від 20 до 27 років. У Генштабі запевняють, призовників не залучатимуть для проведення АТО в Донецькій та Луганській областях. А також наголошують, пропонуватимуть строковикам у майбутньому перейти на контрактну службу. Вже цього року понад 1100 строковиків стали контрактниками. І окрім призову, цього тижня в Україні стартувало й зовнішнє незалежне оцінювання. 5 травня майбутні абітурієнти здавали тести з української мови та літератури, які стали для них визначальними для подальшого проходження оцінювання. Але закарпатські умільці проявили себе і в цій сфері. Ужгородська школа номер 19 під час тестування виявилась замінованою. Чим закінчився такий жарт для майбутніх студентів, їх батьків та самого мінувальника, Тетяна Легеза розкаже. Зараз неповнолітній ужгородець шкодує про свої дії. Проте ще кілька днів тому сміливо і з повною упевненістю у своїй безвідповідальності телефонував до поліції із повідомленням про замінування однієї зі шкіл міста. Як зараз стверджує юнак, щоб допомогти подрузі скласти ЗНО. Хотів полегшити проходження процедуру ЗНО. Шкодую. Після того, як 17-літній мінувальник зателефонував до поліції та сполохав усіх навкруги такою заявою, юнак викинув телефон у річку і пішов собі гуляти. У школі ж від повідомлення десятки наляканих дітей та страх як за свої життя, так і за тестування. Пішов, купив собі карточку в магазині, вставив телефон, зателефонував в міліцію, повідомив, викинув карточку в річку, телефон також в річку. Пішов собі гуляти. Зайшла жінка, яка сказала, що діти, беріть свої паспорти і йдіть на вулицю. У нас евакуація, тому що повідомили працівників поліції, що школа замінована. Як не дивно, у місті заяви про мінування явище вже часте. Особливо люблять в Ужгороді його використовувати під час сесії міської та обласної рад. Якщо мінувальників, які зривають засідання обласних та міських обранців, досі не знайшли, юнака, який псевдомінував школу, правоохоронці вислідили за якихось 2 години. На протязі 2 годин було вираховано особу, яка причетна до злочину, точніше до даного повідомлення. Значить, ними виявився 17-річний мешканець міста Ужгорода, який в подальшому пояснив, що в такий спосіб хотів допомогти в здачі іспитів своїй подрузі. Однак після псевдомінування школи, хоч повідомлення і не підтвердилося, але проблем тільки додалося. Постає питання, яка процедура очікує на тих, хто не зміг дописати тести, а головне – коли. Анжеліка Слободянюк, яка також складала ЗНО у горезвісній школі номер 19, каже, що перед евакуацією всім учням обіцяли дати час потрапити
витрачений на обшук та всі необхідні дії. Деякі діти дописували, їм дозволили дописати. Особисто я навіть знаю деяких людей, яким дозволили дописати ЗНО. А особисто мені навіть не дозволили дописати. Нам нічого, зовсім нічого не пояснили. Найболюче питання для учнів та організаторів – це дата повторного тестування. Хочемо, щоб повторне ЗНО призначили до випускних, до випускного, до 28 травня. Оскільки проведення його в другій половині червня для дуже багатьох дітей вже взагалі не є доцільним. Саме з цього приводу і зібралися батьки учнів, щоб вияснити та узгодити всі необхідні деталі, як проведення повторного тестування, так і з приводу заяв, які писали учні. Адже після евакуації батьки пояснюють, школярі писали заяви на зарахування чи не зарахування їхніх робіт у тому виді, якому вони є. Одні написали, щоб їм зарахували, хоч вони не доробили все, інші написали ні. Також чимало батьків обурені, чому не можна зарахувати відповіді учнів із чорновиків, але, як нам пояснює координатор кампанії громадського спостереження за ЗНО у Закарпатській області Святослав Бабіля, відповіді у такому вигляді не можуть бути враховані. Ситуація складна, здебільшого через те, що ЗНО із української мови та літератури є також і державною підсумковою атестацією у разі провалу недопуск до тестування з інших предметів. Абітурієнти були поставлені в нерівні умови, очевидно, оскільки, за словами батьків, одним дозволили продовжити роботу над тестом, закінчити його, іншим не дозволили. На моє переконання, це порушує права абітурієнтів, тобто має бути єдина процедура для всіх, яка має однозначно прописуватися для кожної аудиторії. Тобто, коли одній аудиторії роблять одно, в одній друге, це неприпустимо. У міській раді, де й зібралися батьки учнів, пояснюють, через технічні причини для організації повторного тестування потрібен час. Цей час потрібен для того, щоб всі дії були виконані відповідно до законодавства. Ускладнюється ситуація зараз ще й тим, що це перше зовнішнє незалежне оцінювання з української мови, воно ж і державна підсумкова атестація. Тобто йдеться таким чином про видачу документів про освіту. З цим пов'язані усі складнощі. У результаті зустрічі батьки так і не отримали відповіді, коли ж можлива наступна дата здачі ЗНО з української мови та літератури. Однак керівництво міста запевнило, що конкретні пропозиції та деталі його проведення повідомлять уже наступного тижня, 10 травня. А стосовно дзвінка з повідомленням про замінування, поліція розпочала кримінальне провадження. Самому ж порушнику світить штраф розміром до 1700 гривень, арешт на строк до півроку або обмеження волі до 3 років. Тим часом від спроби мінувальника допомогти подрузі залежить доля багатьох учнів, які цього разу можуть не поступити до вузів. В Україні медична галузь критично недофінансована. Про те, що не вистачає ліків, розповідають не тільки пацієнти, але й самі лікарі, визнаються і чиновники. В окремих лікарнях про нове обладнання тільки мріють. На цьому тижні ми продовжуємо розповідати про стан медицини в області, цього разу на прикладі 3 лікарень – Хуйської, Тячівської районних та Ужгородської міської. Здавалось би, географія різна та проблеми всюди однакові. Пані Інна – пацієнтка Ужгородської міської клінічної лікарні. Отримує пенсію і у свої 80 років ще й працює, однак хворіти не рекомендує. Каже, занадто дорого, а все через брак необхідних ліків, більшість яких пенсіонерка повинна купувати за власний рахунок. Мені написали папірчик з тим, що треба придбати, купити. Оскільки я вже знала про це, думаю, майже кожного дня так буде. Однак все ж таки щось є. Не можна сказати, що нічого нема. Тобто якесь покращення відбувається. Дуже тяжко. Якщо в людини немає то грошей, то я думаю, що дуже, дуже тяжко. Якщо немає допомоги, то я не знаю, як це. Ліки дорогі, таблетки дорогі, все дороге. От, і якщо тут чоловік знаходиться мінімум 7 днів, от, то на один більше 250 гривень, більше 500 – це такий самий слабенький, тому що жінка зараз незначним
такими то діагнозами. Про складну ситуацію із забезпеченням ліками в Ужгороді говорить і головний лікар Ужгородської міської клінічної лікарні. Якщо в минулому році на медичний заклад було виділено з державного бюджету 32 мільйони гривень, то у 2016 році тільки 22 мільйони. І це при майже щомісячному зростанні цін на лікарські засоби. Ужгородська міська рада виділила зі свого бюджету ще 4,5 мільйони гривень. Та цих коштів все одно не вистачає для повного забезпечення всіма необхідними медикаментами. Є препарати, які, ну, які хворий не може купити. Це кислород, це наркотичні препарати, це препарати для наркоза і так далі. Це лабораторні і так далі. Ми тратимо туди почти мільйон з чим-то. І лишається на нас на лікування хворих для медикаментів десь 760-800 тисяч на рік. Ну, якщо так чесно казати, розбиратися в ургентному порядку, то цю суму нам би треба на місяць, щоб ми могли забезпечити хворих. Тячівська районна лікарня знаходиться за сотню кілометрів від Ужгородської. Новопризначений головний лікар констатує, за останні роки звернень поменшало. І не тому, що люди стали здоровішими, а тому, що хворі надають перевагу іншим медзакладам області. Серед причин і застаріле устаткування. Не завжди, скажімо, таблетка, медикаменти лікують хворого, а лікує добре чуйне слово, яке повинен хворий отримати ту надію для себе з вуст лікарів. Зміна свідомості та новий підхід до лікувальної справи чи не головне завдання медичного закладу на теперішньому етапі. Інше, не менш важливе, забезпечення пацієнтів медпрепаратами, які практично відсутні у сховищах лікарні. Тут критики ніякої не підлягає. Вони практично ніяких медикаментів не мають для надання допомоги. Тому що в цьому році тільки було закуплено на 130 тисяч. Я зв'язався з поставщиками. Завтрашнього буквально дня вони починають завозити медикаменти з мінімальним місячним запасом. Навіть при теперішньому рівні державного фінансування та відсутності необхідного, лікарі часто роблять неможливе. Проте так далі тривати не може, переконує Федір Яринич. Медицина – це річ серйозна, і тут головне – йти у ногу з часом, а не намагатися, як це робить держава, сидіти на двох стільцях. Або ми переходимо до страхової медицини, або нам на рівні держави скажуть, ви забезпечуєте такий-то, такий-то рівень надання допомоги. Першу – медичну допомогу, значить, перші дні перебування хворих, остальне тоді має на себе брати. Пацієнт, який довіряє своє здоров'я, а іноді і життя, лікарю повинен відчувати себе у повній безпеці. Та в українських реаліях медик часто ті самі руки має зв'язані. Мова і про відсутність сучасного медичного устаткування, яке в Тячівській лікарні років 10 не оновлювали. Закупляти дороговартісне обладнання. Це і лапароскопічну стійку, і ЕОП, і ехокардіоскоп, не говорячи вже більш дрібне таке обладнання, яке, якщо можна назвати його дрібним, яке буде вартувати там порядка не менше 100 тисяч. Аналогічна ситуація і в Хустському районі. Без грошів'я – причина, чому не можуть надавати медичну допомогу на належному рівні тут, так кажуть місцеві чиновники. Розрахункова потреба охорони здоров'я на 2016 рік у нас становила 97 мільйонів 490 тисяч гривень. Із них доведений обсяг субвенції медичної становить на 16 рік 76 мільйонів, тобто дефіцит у 22 мільйони, то взагалі в общому по мережі. На медикаменти було, значить, розрахункова потреба 5 мільйонів 600 тисяч, ну, доведений обсяг субвенції медичної 5 мільйонів 30 тисяч. Також є дефіцит на 600 тисяч. Медичні заклади Хуща не потребують медикаментів на одну суму, а обходяться тим, що дають. Забезпечені в нас ФАПи і амбулаторії нашого центру лише на 1,9%. Основні видатки не дають нам можливість просто збільшити суму фінансування. Зараз у нас є стандартна сума, яка розрахована на одного мешканця. То є 2 гривні на одного мешканця, що допомагає нам забезпечити фактично лише невідкладну медичну допомогу. У Хустському районі цього року виділили 17 мільйонів 522 тисячі гривень на медичну галузь. Цього вистачає тільки на невідкладну допомогу. У перелік невідкладної допомоги входять засоби гормони, засоби для зняття тиску, зеленка, йод, спирт, вата, марля, шприци, анальгін, дімедрол і де.
жаропонижуючі літичні суміші йде. Іде в більшості забезпечення, ну, перші, так скажемо, три квартали йде в достатній кількості. Все нам не вистачає на четвертий квартал року, бо по поточним видаткам вже просто не вистачає коштів, щоб закупити на достатньої кількості медикамент. Тож, якщо майже 2% з виділених коштів складають медикаменти, то майже 81,5% заробітна плата. Відтак, заробітний фонд з нарахуваннями поглинає більше 14 мільйонів гривень. Нагадаємо, мова про первинну ланку сільської медицини. І можливо, за рахунок того, що нас хочуть підвести нашу сімейну медицину до страхової медицини, з часом буде збільшуватися видатки на медикаменти. Ну, на даному етапі у нас загальна сума розбивки становить 330 тисяч гривень на рік. В цьому числі включені і хімреактиви, і дезасоби, і медикаменти. Ну, що, допустимо, на даному етапі не дозволяє нам збільшити медикаментозне забезпечення, бо більшу частину у нас поглинають дезасоби. Ми мусимо наш ДЕС-режим здійснювати відповідно до норм і правил санітарно-гігієнічного забезпечення. Тому по можливості ми стараємося виходити із цієї ситуації якось достойно. Іноді медичним працівникам доводиться купувати ліки для соціально незахищених ледь не з власної кишені. Щодо пільгової категорії населення, то і тут не без проблем. В цій частині повноваження управління поширюється лише в тому аспекті, що відповідно до вимог нормативно-правових документів управління соцзахисту проставляє відповідний штампик пільговику про 50, 75 і 100% компенсацію за вартість придбаних ліків. Кошти йдуть через охорону здоров'я, через відділ охорони здоров'я. Наше завдання – визначити статус пільговика і поставити відповідний штампик, який дає право на придбання медикаментів. Але тут також нюанси, також досить складна ситуація, тому що з останніми змінами, які відбулися, все прив'язується до доходу членів сім'ї. Тобто величезна кількість пільговиків, у їх числі лише інвалідів у Хустському районі понад 5 тисяч, можуть залишитися за бортом лише тому, що їх пенсія більша за мінімальну, або хоча б один член сім'ї добре заробляє і його заробіток перевищує податкову соціальну пільгу у розмірі 1900 гривень. Не завжди можемо поставити цей штампик людині, яка має і інвалідність, і яка колись отримувала пільгу, зараз цей штампик не можемо поставити. Досить складно у цій ситуації, ну, але через вимоги закону ми переступити не можемо. Використати державні кошти медики можуть тільки у міру їх надходження. А надходять вони з Києва наразі чомусь дуже важко. Тендерні процедури проводять лише у квітні, що теж затягує процес забезпечення ліками та медпрепаратами заклади медицини. До слова, фінансування цих цілей та окремих програм йде і через районний бюджет. На останній сесії районної ради депутати виділили лише близько 70 тисяч, а потреба складала більше півмільйона. Сьогодні виділено 75 тисяч із районного бюджету. Це десь приблизно більше 12% виділено коштів від загальної потреби. Тому медикаментозне забезпечення сьогодні на дуже низькому рівні. І ми говоримо про конституційні права наших хворих, які Конституція каже, що у нас безкоштовна медицина. І така ситуація із забезпеченням медикаментами, на жаль, не тільки в Ужгородській лікарні, інших закарпатських медзакладах, але й загалом по всій Україні. За минулий рік є так звана програма «Онкологія», де закуповуються ці препарати державою або Міністерством охорони здоров'я. Вся Україна отримала ноль, тобто було заплановано 4 мільярди гривень на закупку хіміотерапевтичних препаратів, не закупили ні на одну гривню. Це є трагедія. Варто зазначити, що стаття 49 Конституції України гарантує право на охорону здоров'я, медичну допомогу та медичне страхування. І все це за рахунок держави. Однак, схоже, насправді ця стаття у повному обсязі так ніколи і не виконувалась. У Хуському районі за допомогою проєктів ПРООН знають, як залучати грантові кошти, які б стали у пригоді громадам. На цьому тижні там провели тренінг у рамках спільного проєкту Європейського Союзу та програми розвитку ООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду».
Захід провели за участі представників як офіційного Києва, так і трьох західних областей України – Львівської, Рівненської та Івано-Франківської. Втім, говорили не тільки про можливості розвитку, а й про те, що заважає розвиватися громадам. На справжню дискусію перетворили з питання децентралізації. Вікторія Василенець продовжить. Громада Нижнього селища презентувала результати власної роботи. Нижньоселищанський сільський голова Іван Шоля розповів про співпрацю та спільні проекти громади, реалізовані у рамках проекту ЄС ПРООН «Місцевий розвиток, орієнтований на громаду». Представники селиського добробуту поділилися досвідом, як їм вдалося втілити мікропроекти у життя. Після створення громадської організації було запропоновано на сесії сільської ради затвердити такий ніби план робот, план на майбутнє, що нам потрібно в Нижньому селищі. І цей план складався з 5 пунктів. Більшість пунктів плану вже фактично втілилися в життя. Уже декілька років, з 2011 року, Нижнє селище співпрацює з фондом ЄС ПРООН. Місцевий розвиток зорієнтований на громаду. І протягом цього періоду вже зреалізовано два проекти. Це відновлення вуличного освітлення та інноваційні енергетичні енергоефективні заходи в школі, тобто заміна газових котлів на піролізний, на твердопаливний. У Нижньому селищі успішно діють 4 громадські організації. До прикладу, громадська організація «Молоток» працює у напрямку культурного та соціального розвитку не тільки села, а й району. Насправді, як наша організація, так і вся громада Нижнього селища, вона працює разом. І в цьому є її сила. Громадська організація «Християнська спілка молоді» UMCA реалізовує культурні, спортивні, освітні проекти для молоді. Кооператив «Селиський маєток» надає послуги у сфері сільського господарства. Тож селищанські партнери поділилися власними досягненнями у роботі. Вважають, обмін досвідом – вагома складова у спільній роботі. Мета цього візиту і навчання, по-перше, це обмін досвідом, тому що по Україні є сильні громади і на сході України, і на заході України. Але кожна громада, вона сильна по-своєму. У когось дуже розвитий фандрайзинг, у когось дуже розвита робота з донорами, з грантами. Хтось із громад сильний щодо залучення інвестицій. В Закарпатській області розпочався тренінг для 3 областей, представників 3 областей України – це Львівської, Рівненської, Івано-Франківської. Основна тема, яка виноситься на цей тренінг – це залучення інвестицій для розвитку громад. Фахівці кажуть, розвиток можливий не лише через залучення грантових коштів, а через залучення інвестицій, вміння себе презентувати, спілкуватися, знаходити собі партнерів. Хочемо дати нашим гостям, нашим учасникам перші і мінімальні знання щодо залучення не тільки грантових коштів, а й співпраці з інвестором. Не обійшлося і без цікавих запитань, одне з яких стосувалося децентралізації влади. Тож, чи планує Нижнє селище об'єднуватись з кимось, адже це дасть прямий поштовх на нові можливості та здобутки, переконані учасники тренінгу. Об'єднання громадян. Наскільки ви зараз працюєте в темі децентралізації? Минулого тижня у нас відбулися в сусідньому селі в Нанкові громадські слухання щодо об'єднання з Нижнім селищем. По-пашному так само пропозиції є активні і десь ми запропонували або робимо такі кроки, щоб у червні місяці ці процеси завершити, якщо вони будуть. Тобто, якщо буде воля цих двох громад щодо об'єднання або однієї з них, і з тим, щоб вже на 17-й рік вийти на об'єднану громаду і незалежну громаду. Так, у громади селища бажання об'єднуватись є, як і у сіл сусідів. Проте не лише центральна влада, м'яко кажучи, не зацікавлена у децентралізації. Цей прогрес гальмують і на місцях. З виступу голови Хуської РДА Назарія Павлія стало відомо, що керівництво району у об'єднанні територіальних громад шукає більше мінусів, ніж плюсів. Далі пряма мова. Стикаються з тим, що весь ресурс, всі найкращі проекти, всі, скажімо так, вершки знімаються, збираються і реалізовуються тут, в центральній громаді. Повністю заперечив твердження Назарія Павлія, учасник тренінгу з Львівщини. У свою чергу поділився власним досвідом у процесі об'єднання. При цьому не керувався чутками та здогадками, як його попередник. І коли йде розмова про те, що в об'єднаній громаді розвивається тільки центр, це неправда. В мене об'єднано 7 сіл. Ми цього року, якщо бюджет, то я можу сказати, що в мене бюджет 20 мільйонів. І за 4 місяці перевиконання бюджету вже 2 мільйони перевиконання.
плюс ми отримуємо з Міністерства регіонального розвитку субвенцію на розвиток територіальних громад 3 мільйони 300 тисяч. Плюс ми виграли сьогодні, на сьогоднішній день через фонд регіонального розвитку проєкт на реконструкцію школи в одному із сіл з утворенням ДНЗ, тобто дошкільного навчального закладу. Крім цього, ми написали 8 мікропроєктів, обласна рада підтримала, і ми маємо ще мільйон з області, плюс даємо свій мільйон. І в нас в кожному селі йде розвиток громад. Пан Богдан додає, що попередньо на сесії вони затверджують так званий план дій – соціально-економічний розвиток свого краю, куди включають усі села без винятку. Десь реконструюють медичні заклади, десь освітні. І у них немає заборгованості з виплати заробітної плати освітянам. Чого не скажеш про Хущину. Відтак, перевага децентралізації влади вагомі, тому львів'янин закликав закарпатців об'єднуватися, на що присутні зреагували оплесками. У нас, скажімо, районне начальство йшло нам на зустріч. І ми на сьогодні йдемо до того, що фактично ми не бачимо функції району. Можете подумати, якщо не буде працювати райдержадміністрація, чи люди відчують? Ні. А якщо не буде працювати сільська рада, тобто первинні органи влади, люди відразу відчують. Після тривалих дискусій навколо питання про децентралізацію влади говорили і про інші перспективи розвитку. Безперечно, у нас є багато ідей. Окремі ідеї вони вже є зреалізовані у проектно-кошторисну документацію. Це заміна газових котлів на твердопаливні у дошкільному навчальному закладі у нас у садочку. Це ідея по заміні так само газових котлів у сільському будинку культури. Є ще декілька таких ідей. Це влаштування установки для виробництва біогазу, біометану. Це такий проєкт державно-приватного партнерства, це влаштування сонячних батарей, виробництво електроенергії. Тобто ідеї та проєкти пов'язані на енергонезалежність села, громади, людей і, безперечно, на економічну незалежність та економічну стабільність. Наприкінці ж зустрічі делегати та учасники тренінгу відвідали місцеву шкільну котельню, де якраз і був реалізований мікропроект спільно з фондом ЄС ПРООН МРГ. Щодо тренінгу у цілому, то він мав продовження вже у Хусті. Безпосередньо на форумі його учасники ознайомилися з досвідом роботи громад інших сіл Хуського району. А це Рокосова, Березова, Золотарева, Липецької Поляни. І в другу неділю травня в Україні відзначають День матері. Про тих, хто заново народжується в своїх дітях, хто віддає їм своє життя. Про матерів тих, хто для нас найрідніший, а нато вдалі. 16-й рік поспіль в другу неділю травня в Україні відзначають свято матері. Цього року День матері святкуватимемо 8 травня. Та, як виявляється, не всі закарпатці знають про цей важливий день. 8 травня? Зазвичай це свято, я вам підказую, святкують у другу неділю. Так, да, да, знаю. Секундочку. Я не знаю, як вона. Ганьба, але я знаю. Зазвичай його святкують у другу неділю травня, а цього року воно припадає на 8 травня. Так. Добре, я вам підказую День матері. День мами, День матері. Ми святкуємо 8 травня. А у нас то щось на кладбище треба йти, по-моєму, ні? 8 травня? Травня, ну після Пасхи. Ну, є таке, напевно, але дивіться, я вам даю підказку. Святкується свято щороку, з 2000 року, у другу неділю травня. Цього року воно припадає саме на 8 травня. Що це за свято? У неділю? Так. Обов'язково у неділю? Так. О, тяжко мені. Ой, пам'ять у мене вже така у старого чоловіка. День матері. День матері сьогодні відзначають у багатьох країнах світу. У США День матері вперше був підтриманий відомою американською пацифісткою Джулією Вордго у 1872 році і став Днем єдності матерів у боротьбі за мир. Пройшли роки, і сьогодні матері знову змушені благати за мир в Україні. Мати – не та, що народила, а та, що виховала. Ці слова можна почути сьогодні від багатьох людей. Для мене найголовніше – то, щоб кожна мама цінила свою дитину, дбала про неї і приділяла їй ту увагу, яку дитина потребує. Це саме головне. Щоб мама ніколи не забувала за дитину свою, не дивлячись ні на що. Мама – це найрідніша людина на світі, я думаю, для кожної, для кожного з нас.
І тому це свято, я думаю, відзначає кожен з якоюсь особливістю. В Україні жінка споконвіку асоціювалася з берегинею сім'ї. Саме від неї залежить виховання дитини. Саме вона вчить любові до рідної землі. Роль жінки у суспільстві, в родині і у вихованні дітей, вона є незамінною роллю. Можемо сказати, що в сучасному світі ми спостерігаємо кризу батьківства, кризу сили чоловічості, але ця криза почалася від кризи жіночості. Тому що жінка перебирає на себе ті обов'язки, які їй не притаманні, тому що головне покликання жінки – це бути матір'ю. І жінка має формувати своє життя, свою кар'єру, своє майбутнє життя навколо цієї таємниці, яку дарував їй Господь Бог – бути матір'ю. Якщо жінка сповняє це покликання, тоді вона себе реалізує як жінка, і вона реалізує себе вповні, як їй Господь Бог це призначив. Тому що жінка спасається через народження дітей. І це покликання жінки до спасіння, до участі з Божою творчістю, щоб вона стає разом із своїм чоловіком, співтворцями і з Господом Богом, вони народжують нове людське життя. І це покликання жінки є основою, від якого відштовхується і вся роль в суспільстві, в житті сім'ї і взагалі в вихованні дітей. Пам'ятайте про своїх мам не лише у святкові дні. Любіть і цінуйте їх, адже вони щодня, щохвилини думають про вас. Кожна мати хоче бачити свою дитину усміхненою і здоровою. Кожна мати хоче розуміти, що її діти зростають під мирним небом. Тож, зі святом усіх, хто пишається гордим іменем матері, чи тільки готується нею стати. А ми нагадуємо, телеканал «М-студіо» та радіо «Закарпаття ФМ» відкриває телефон довіри. Якщо вас дістали корупційні схеми, ви хочете про них розповісти і надати їм розголосу та отримати відповіді на ті чи інші питання, дзвоніть нам за телефоном довіри 067-311-72-77 та пишіть на електронну адресу mstudio@mk.ua. На цьому ж я прощаюся з вами. Це була підсумкова програма «7 днів». В студії працювала Вікторія Росул. Тримайтесь і нехай все буде добре.